Христос воскрес! Ми істинно воскрес! Чесні отці, браті і сестри, я дякую сьогодні відкрити за слова вітальні адреси, які ви сьогодні виголосили. Дякую сьогодні всім парафіянам, які цей день знайшли хвилину часу, щоб зібратися за спільну молитву. Моя вдячність вам за те, що ви підтримуєте, допомагаєте нашій церкві, за те, що ми завжди разом з вами в радісних і скорботих моментах життя нашої області. Своє життя я присвятив служінню Богу. І тому усвідомлюю, що покликання на високий рівень служіння в Арскарецькому саді – це не нагорода, а великий обов'язок служіння. Це не якісь зовнішні атрибути влади, а велика відповідальність за те, що тобі дано. Священник писання повторює, що кому багато дано, знову багато і спитає. Я усвідомлюю те, наскільки перед Богом прийдеться дати відповідь за те, що мав, що примножив, що зробив. І тому кожноденне своє життя присвячую для того, щоб зробити максимально багато, мати перед Богом відповідь дати за кожний прожитий свій день. Але успіхи мої не були б ніякими успіхами, якби молитовно, духовно, практично не допомагали трудитися для зростання нашої єпархії, зростання нашої церкви, впливу нашої церкви на життя людей, позитивного впливу. Тому що кількість збільшення, кількість храмів і їхнє будівництво за рахунок ваш свідчить про те, що Божа іскра торкнулася серця кожного із вас. Ви вбачаєте в цьому потребу, вбачаєте в цьому своє завдання, будуємо храми, каплиці, допомагаємо нашим військовим, допомагаємо пораненим. Ми в скорботі з родинами тих, кого співають наших захисників. І це свідчення повноцінного, гармонійного життя всієї нашої церкви, священнослужителі і мирян. І коли є успіхи, я їх не присвячую персонально собі, що я це зробив. Це ви зробили. А я лише маленька частина в цьому великому організмі Божому, який називається церква. Бо церква в означенні святителя народ і єпископ – це є церква. Тому ми всі разом з вами будуємо нашу церкву, спасаємо свою душу і робимо цей світ кращим, добрішим, світлішим. Тому я дякую вам, що ми разом з вами робимо ці добрі справи, які є корисними і правильними для нас, і залишаться добрим плодом і корисним для користування нашим дітям, онукам і багато-багато поколінь на майбутнє. Разом з тим усвідомлюю, що чим більше трудишся, тим більше спокус. Наговорів всяких різних, зокрема навіть на наш садок. Що би не писали, що ми тут не робимо, а ми бачимо, що навколо храму стає краще. Навколо наших храмів стає краще. І хай пишуть собі, що хотять. А ми будемо храм робити гарним, подібним до Царства Небесного. Ми будемо робити свою добру українську правильну справу. Щоб в храмі людина відчувала себе, як на небесах. Навколо храмі себе людина відчувала щасливою. Але ми разом, тільки разом зможемо вистояти перед спокусами особистими, вистояти перед спокусами і нападами лукавого, який ззовні, бачачи наші успіхи, заздрить і робить свою ганебну справу. Це його і їхня відповідь перед Богом. А наша відповідь перед Богом – що ми зробили добре? А вони будуть відповідати, скільки вони зробили погано.
Тому я дякую вам, що ви допомагаєте священнослужителям, допомагаєте один одному, любите один одного. І робимо наш храм кращий, храм нашої душі, в першу чергу. І хочеться, і бачу те, що люди до храму йдуть, де б він не знаходився, приходять на молитву. Це найбільше радує священнослужителя – присутність людей на молитві. І я радію, що в який би храм не прийшов, людей в нашому храмі завжди багато. Значить, є там жива і щира молитва. Тому де Господь дає благодать, люди є до тепла, до цієї благодаті і тягнуться. Тому я бажаю, щоб милосердний Господь проявляв до нас чим більше свого милосердя, чим великолюбності, дарував нам цю божественну благодать, яка немічне лікує і недостатньо доповнює. Я дякую вам, що ви разом з нами, дякую, що ви разом зі мною, дякую, що ми спільно можемо прославляти Бога і будувати наше щасливе майбутнє нашими трудолюбивими, православними українськими руками. Христос Воскрес!